8.30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. Студії працює Юлія Головня. Ветерани російсько-української війни та члени родин загиблих військовослужбовців в обласній державній адміністрації дізнавалися, як триває розслідування фактів руйнування пам'ятників та меморіальних знаків загиблим воїнам російсько-української війни на сході України. Детальніше у сюжеті Аліни Домбровської. От нас дуже накаляна обстановка з працівниками. Тут вони говорять, що давайте співпрацювати. Я приходжу до начальника міліції, кажу, ну давайте щось робимо, чи що, я хлопців це. А він каже, ви займайтесь своєю справою, а ми будемо своєю. Я кажу, ну хорошо, ну якщо вже на так пішло, ви в кабінеті одне говорите, друге тут не робите. Любар. Нас ситуація така накалята, що ми завтра, ну ми АТОшники збираємося, буває, може чи щось, можемо і палку перегнути насчет тих, хто це зробив. І потім проти нас розбудять цю кримінальну справу, розумієте? Сьогодні зібралися члени нашої спілки ветеранів російсько-української війни, також родичі людей наших загиблих хлопців, чиї пам'ятники було сплюндровано. Як знаєте, 1 серпня цього року в Новограді було зруйновано більше 15 пам'ятників, в тому числі і пам'ятник мого командира. Це питання для нас болюче, особливо те, що це вже набуває такого загального характеру, ці події, їх треба зупинити. Небесну сотню, арку, теж краски. У нас постійно таке робиться, а поліція взагалі досить, що вона не їде, такі взагалі розслідування не проводить. І ми також зустрічі проводили, також, ну, безполезно. У мене чоловік він на ЧМЕДВУ, 10-го територіального нашого батальйону. Його вже немає. Син мій теж служив. Теж там вже ж був. Розумієте, як? Коли сказали про ці пам'ятники, ми тільки поставили свого чоловіку. Я приїхала, це був. Це жах був. Його пам'ятник стоїть, слава Богу. Щоб його, чесно сказати, затронули. Я розумію, ви скажете, що нас таких, як ми, багато що чоловіків немає. Вдов остались, мами без синів. Ну ви зрозумієте, що в нас сидить отей маленький черв'ячок, що він не сам помер, а він був там, він захищав нас. По вандалізму, по якому ви підіймаєте питання, тому справа стоїть у мене на контролі. Він сказав, що проводяться відповідні процесуальні дії по розслідуванню фактів. Там три, так, по-моєму, епізоди чи скільки? Там більше. Більше. Ну, чи принаймні там три кримінальних. У нього була з собою таблиця, він доповідав. Тому він готовий доповідати вам по цьому. Ось. Тому звернення, ми можемо його там запросити ще окремо. Управління Служби безпеки України веде оперативний, в тому числі, супровід цих кримінальних справ. Кримінальні справи розслідуються і вони є у мене на контролі. У жовтні місяці до керівника поліції області зверталися представники громадськості, які порушили питання щодо розслідування справ, порушених з наругами над могилами учасників АТО. Було проведено заслуховування кожної із таких справ у присутності як представників громадськості, у присутності керівника поліції області, керівника слідства області, керівників слідчих підрозділів тих районів, де такі провадження розслідуються, а зокрема це у нас на сьогодні три райони – Житомирський, Люберський та Новоград-Волинський райони. Було опитано від півсотні до двох сотень людей, вивчено записи камер відеоспостереження, отримано ухвали і проведено низку експертиз для встановлення причетних осіб. Допоки осіб причетних до вказаних фактів не встановлено, але і водночас проведений аналіз засвідчив, що зв'язку між цими подіями не прослідковується. За минулу добу в Житомирі народилося 18 дітей. З них 9 хлопчиків та 9 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилося 4 хлопчиків та 4 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 5 хлопчиків та 5 дівчаток. І на завершення про погоду. Зранку у Житомирі та області хмарна погода. Температура повітря від мінус 2 до мінус 3 градусів. Зараз у Житомирі мінус 3 градуси. Наступний випуск новин очікуйте о 13.30. З вами була Юлія Головня. Побачимось!